Франківські обранці у грудні збиратимуться на два пленарні засідання сесії обласної ради. Перше з них відбудеться вже цієї п'ятниці. На його розгляд винесено понад півсотні питань. Друге пленарне засідання попередньо запланували на 22 грудня серед головного прийняття обласного кошторису на наступний рік. Усі питання порядку денного 19-ї сесії обговорювали на засіданні президії. Подробиці розповість Оксана Гоменяк. Звітуватиме на першому пленарному засіданні очільник Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Каже, вдалося зробити чимало. Утім, рік його діяльності мають оцінити обранці та громада. Я оцінку собі ставити не буду, будуть себе депутати ставити, бо кожна людина є суб'єктивною. Але я вважаю, що обласна рада працює злагоджено, конструктивно. От і в цьому заслуга не тільки моя, в цьому заслуга всього депутатського корпусу, всього керівництва всіх фракцій і керівництва обласної ради. На сьогоднішній день вважаю, що найбільшою ознакою обласної ради цього скликання є те, що депутати впритул і безпосередньо мають відношення до формування проєктів рішень, які стосуються бюджету, для того, щоб реагувати на ті запити, які дають їхні виборці. Натомість голова облдержадміністрації Олег Гончарук прозвітує на післяноворічній сесії облради. Таке рішення підтримали члени президії. Бюджетний рік ще триває в грудні місяці, що ще багато об'єктів на завершенні. Все-таки за підсумками 2018 року перенести на сесію обласної ради, яка відбудеться на початку 2018 року. 8 грудня на першому пленарному засіданні депутати планують розглянути більше 50 питань. З-поміж них про проголошення в області 2018 року роком ЗУНР. В місті Франківську від дверей готелю «Дністер» починався живий ланцюг у 1990 році. В нашій області народилися і жили державні діячі, зокрема Дмитро Вітовський, Кость-Левицький. І загалом це наша українська держава, тому заради тяглості української державності ми маємо належним чином відзначити всіма заходами рік століття ЗУНР. В Івано-Франківську у наступному році розпочнеться зведення нового спортивного комплексу, каже голова обласної ради. І додає, багатофункціональна споруда буде розташована на Шухевичів, поблизу школи Олімпійського резерву. Тут мають бути зосереджені різні види спорту. Наразі орієнтовна вартість робіт – 100 мільйонів гривень. Порахували, що в принципі, якщо збережеться динаміка наповнення обласного бюджету, нам під силу за декілька років це питання вирішити. Перенесли із другого на перше пленарне засідання питання щодо припинення діяльності церкви Московського патріархату, а також слухатимуть питання щодо виплати заробітної плати медичним працівникам. До речі, області виділили понад 35 мільйонів гривень додаткової медичної субвенції із держбюджету. Про це під час засідання президії повідомила директорка департаменту фінансів ОДА Ірина Мацкевич. Утім, додала, аби розрахуватися із медиками за решту місяців, очікують ще на одну субвенцію вже до кінця цього року.